Друзі, дорогі кияни, столиця, поруч з якою тривають бої, готується до оборони. Ми продовжуємо укріплювати блокпости, створювати резерви продуктів, ліків. We Ukrainian want to be the part of European family. Ми I understand you want to prove my language skills. It's not problem for me to give you answer in English, but not everybody in front of TV understand my answer. Я переведу. У мене є два заступника. Чотири з яких вже місяць лежать в кабінеті міністрів.